Підтримати тих, хто піддається насиллю, та нагадати суспільству про актуальну проблему. На фасаді Івано-Франківського ліцею номер 19 створюють соціальний мурал. Основою для цього стінопису стали автопортрети та фото учнів навчального закладу. Співавтор ідеї Олесь Базюк каже, спільно з командою вони заклали особливий сенс не тільки у візуальній складовій, але й у назві «Говори зі мною». Адже саме діалог є одним із методів запобігти насиллю. Тут люди будуть перехожі проходити і будуть, можливо, хтось зверне на це увагу. Не тільки візуальну картинку, а ще текстовий дизайн тут теж присутній. Може прочитати на цих літерах, ніби в цих літерах є заховані слова, слово «говори зі мною». Ніби. Для того, аби перенести ідею на стіну, художникам довелося добряче попрацювати. До творчого процесу долучився львівський митець Євген Григор'єв. Чоловік раніше працював із розписом церков, проте розфарбовувати будівлю ззовні взявся вперше. На цим муралом працює троє людей, можна сказати. Я працюю десь третій день, четвертий. Малюнок переноситься за допомогою проєктора. Це десь вечір, коли вже нема світла. Проєцирується проєкт на стіну і перебувається з допомогою фарби чорної. Робиться по контуру, все мальовується. І потім вже починаємо складати фарбу саме кольорову. Співініціаторка проєкту «Сила в протидії, запобігання в дії» Інна Базюк розповідає, в процесі тренінгів з підлітками вирішила закарбувати основну ідею проєкту саме за допомогою стінопису, який буде нагадувати людям, що їм не варто закриватись у собі, а звертатись за допомогою. Ми давали підліткам відповідне завдання і бачимо, наскільки їм сподобалися тренінги. Через прийняття себе, сприйняття інформації, відобразити себе в цій всій, відобразити себе, показати себе. І в них це досить непогано вийшло, і навіть деякі були навіть дуже впевнені і зацікавлені в тому всьому. Після цього ми разом з митцями, художниками з Івано-Франківська, зараз дуже величезна команда над цим працює, це і зі Львова митці, і з Харкова. Ми маємо, відобразити це на фасадах шкіл. Окрім ліцею номер 19, муралами прикрасять ще два навчальні заклади в Івано-Франківську. У ліцею номер 28 намалюють гру вхованки, а в ліцеї номер 17 – стінопис «Погляд». Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.